За кордон готовий допомогти Україні матеріально. МВФ та інші міжнародні організації готові збільшувати кредити та відкривати програми з відновлення Донбасу. Про це заявила глава Нацбанку Валерія Гонтарєва. За її словами, українським вкладникам боятися нічого, банки мають встояти. Крім того, очільниця НБУ запевнила, валюти в країні достатньо. Чому ж долари купити неможливо і кому це вигідно, дізнавалася Олена Цинтила. Долара є, запевняють в НБУ, принаймні у банках. Напередодні вони замовили 110 мільйонів. Регулятор продав на аукціоні 100. А от в обмінниках і касах валюти немає через штучний ажіотаж і перекупників. Більше 200 доларів в одні руки даватимуть, щойно паніка вгамується. Коли? Навіть приблизних прогнозів не дають. Натомість переконують, краху банківської системи не буде. Навіть російські фінустанови далі працюватимуть. До них у НБУ немає жодних претензій. Решта точно встоять, окрім тих, що спеціально вивели з ринку. Все банки, которые мы вывели с рынка, там, по-моему, ни одного клиента никогда не было. Эти банки занимались исключительно обналичиванием денег в особо крупных размерах. Поэтому давайте мы очищаем банковскую систему. Нести гроші у банківські каси, закликає українців глава НБУ. А ще купувати державні облігації. Мовляв, у фонді гарантування вкладів коштів достатньо. Ще й МВФ пообіцяв підставити фінансове плече. Готовий виділити більшу суму, ніж планували раніше. За приблизними підрахунками, якщо війна на Сході не припиниться, лише на наступний рік Україні знадобиться 19 мільярдів доларів. У нас до сих пор по програмі ми із 17 мільярдів, господа, отримали 4,5 мільярда. Да? Ну, тобто ви розумієте, яка у нас сума є в сьогоднішній програмі. Давайте хоча б її використаємо, відпрацюємо. Конкретну суму розширеної допомоги мають озвучити експерти. Місію МВФ в Україні чекають вже наприкінці жовтня. Олена Цинтила, В'ячеслав Фролов. Телеканал «Интер».